Купив усе необхідне та заодно провакцинувався. У Тернополі у торговому центрі «Орнава» відкрили ще один пункт вакцинації. Ми працюємо кожен день тут з 9 до 16.00. Вже на сьогоднішній день було у нас 9 людей. Ну і чекаємо всіх, хто має бажання прийти на вакцинацію. Приходьте, будемо раді вас бачити і з радістю вас привакцинуємо. Щеплюють у новому центрі вакцинації поки тільки вакциною «Коронавак». Та якщо буде попит, кажуть у міській раді, доставлять у цей центр щеплень ще одну із вакцин. Це вже шостий пункт вакцинації, який працює в Тернополі. Станом на сьогоднішній ранок вакциновано майже 99 тисяч населення. Ще раз хотів би закликати всіх максимально цією можливістю скористатися, оскільки сьогодні під час засідання штабу лікарі підіймали ще раз, наголосили, що сильне зростання хворих. Ми реально маємо можливість протягом декількох тижнів опинитися в червоній зоні, а ніхто би, напевно, не хотів, щоб знову закривалися магазини чи ринки, чи заклади громадського харчування. Щодо області, то на Тернопільщині працює майже 150 пунктів вакцинації. Вакцин, кажуть, у Тернопільській облдержадміністрації є достатньо. Всі охочі провакцинуватися без проблем отримують першу, а згодом і другу дозу. Сьогодні в області створені всі умови для вакцинації, відкрито і мобільні бригади працюють, і пункти щеплень в окремих поштових відділеннях. Тобто вакцини достатньо, можливостей, де зробити цю вакцинацію, так само достатньо. Ми хочемо, щоб наше населення було захищене, максимально захищене, і, звичайно, що ця пандемія невакцинованих і тільки масова вакцинація допоможе нам уникнути червоної зони. Всього від початку вакцинальної кампанії на Тернопільщині щеплено понад 303 тисячі мешканців області. Людей закликають щеплюватися, бо вакцинація поки єдиний спосіб побороти пандемію COVID-19.